Братські могили Сілайнен. З братською могилою російських воїнів у Сілайнен пов'язано безліч історій. В одній історії розповідається про людину, яка йшла через могили, і її нога застрягла в одній із них. Разом зі ступнею з землі піднялися залишки людської руки. Хоча кістки померлих у 1964 році були перевезені з-під доріг Куопіо на православний цвинтар Йоінсу. Вважається, що кістки таки залишилися під дорогою та в довколишній місцевості. Біля підніжжя пам'ятного каменю можна побачити привиди розстріляних, що рухаються в сутінках у пошуках упокою. Розповідають також про молоду жінку, нареченого якої молодого лейтенанта розстріляли на братській могилі. Говорять, що жінка приносить на могили квіти. Привиди спостерігалися і в другій братській могилі Сілайнен, де лежать червоні фіни, розстріляні своїми під час громадянської війни. Також, за наявними даними, тут поховано одного десантника, який загинув у Полвіярві під час війни. Він отримав поранення під час падіння з літака, і через те його розстріляли інші радянські десантники. Усі поховані тут ніби розстріляні своїми. Існує повір'я, якщо ранньою весною вночі покласти вуха до меморіальної пліти, можна почути постріли і крики.